У великій залі Мукачівської РДА відбулося засідання колегії за участі представників РДА, районної ради, селищних та сільських голів, керівників структурних підрозділів, управлінь та відділів РДА, державних служб та відомств. Заслухали два питання порядку денного. Серед них – підбиття підсумків роботи органів соціального захисту. Що стосується підсумків призначення житлових субсидій за минулий рік, то було зареєстровано 14 016 сімей, що на 3047 звернень менше минулого року. З них призначено субсидій 8699 особам, що на 613 справ менше до попереднього року. Як стало відомо з доповіді, серед пріоритетних завдань, над якими органи соціального захисту плідно працювали у 2018 році, було надання адресних субсидій жителям області, які не спроможні у повній мірі самостійно фінансувати свої побутові потреби. У 2018 році нарахована сума субсидій становила 75 мільйонів 374 тисячі гривень. Профінансовано 117 мільйонів 729 400 гривень. В тому числі заборгованість попередніх років 48 мільйонів 869 500 гривень. Станом на 1 січня 2019 року заборгованість складає 6 мільйонів 614 тисяч 100 гривень. Розповіли й про нові правила нарахування та оформлення субсидії. Згідно пункту 6 цього положення, житлова субсидія з травня місяця не призначалася за таких обставин. Перше – це перевищення встановленої площі житлового приміщення, наявність транспортних засобів, з дати випуску яких минуло менше 5 років, несплата працездатними особами єдиного соціального внеску, здійснення покупки на суму більше 50 тисяч гривень, наявність заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг. Перед присутніми з доповіддю виступив військовий комісар Мукачівського об'єднаного військового комісаріату, який розповів про підсумки призову, надстрокову військову службу минулого року, а також про роботу військкомату. Військовий комісаріат зайняв перше місце серед військових комісаріатів області. Дуже гарно попрацювали ми в період призову. План на призов виконаний на 134%. З району призвали 105 призовників. Це, так скажемо, сама велика кількість призовників, яка призвана з районів області. Також у нас в цьому році проходили збори, де ми виконали поставлену обласним військовим комісаром задачу, призвали людей в роту охорони. Аналізуючи попередню призовну кампанію, військовий комісар підкреслив, що військовий комісаріат Мукачівського об'єднаного військового комісаріату зайняв перше місце серед військкоматів області. Минулого року призвали 105 юнаків, що складає 134% від виконання плану.